У локомотивному депо «Гречани» 15 років працює слюсарем-ремонтником Віталій Мартинюк. Чоловік займається ремонтом устаткування. Каже, у зв'язку із ліквідацією депо може залишитися без роботи він та його колеги. Це специфічна робота, тобто другої такої нема. І їй буде дуже важко, я думаю, знайти собі якусь роботу і якийсь доход для сім'ї. На наш погляд, повинно це залишитися на місці. Оскільки ми маємо потужності, ви самі бачите, що в нас є і оборудовання, і станки, але нас, держава Україна від нас чому-то відвернулася. Багато років вже в нас немає якогось такого стабільного фінансування. Голова вільної профспілки машиністів депо Микола Богачук каже, неодноразово зверталися в усі можливі інстанції. Чоловік 12 років працює машиністом. Писали листи як і на начальника дороги, так і на Укрзалізницю. І через депутатів міської обласної ради звернення робили. Ну і в загальному так тримаємося, так сказати, купки такого колективом, щоб не дозволити якби такого ліквідації взагалі підприємства. І зараз ми відстоюємо свої права для того, щоб залишилось підприємство в такому стані, якому воно зараз є, в статусі основного депо локомотивного депо Гречани. Депо налічує 494 працівника, додає Микола Богачук. Каже, за попередніми даними, після ліквідації депо Гречани буде підпорядковане Жмеринському депо, що створить незручності. Тут є багато нюансів, як із економічної точки зору, так і фізичної в тому, що по працівниках, що як формально всі наші якби посади будуть фактично якби числитися там, у Жмеринці. Депутати Хмельницької обласної ради проти рішення Укрзалізниці ліквідувати Хмельницьке локомотивне депо у мікрорайоні Гречани. За відповідне звернення до Верховної ради та Кабміну проголосували 58 депутатів вчора, 24 вересня, на сесії обласної ради, каже депутат Юрій Смаль. Додає, закриття будь-якого підприємства на території міста Хмельницького несе за собою певні наслідки. Це зменшення кількості робочих місць, це зменшення наповнення міського бюджету, це тільки основні, скажімо, такі значущі негативні наслідки для міста Хмельницького і для жителів мікрорайону Гречани. Краще всього організувати роботу таким чином і новому там керівництву Укрзалізниці, щоб дійсно залишалися підприємства, створювати додаткові робочі місця і наповнювати місцевий бюджет. І думка громади Хмельницької області, вона буде донесена до всіх тих, кому адресувалося дане звернення. Питання про реструктуризацію депо піднімалося з 2016 року, розповідає голова правкому локомотивного депо Гречани Георгій Поплавський. Але тоді планували це зробити дещо по-іншому. Створити базове ремонтне депо по ремонту локомотив тепловозів Жмеринка, базове ремонти по ремонту електровозів депо Казатін, локомотивні бригади депо Жмеринка передати депо Гречани, так депо Гречани мало бути експлуатаційним депо. Потім отримали бумагу, де вже депо Гречани, вже не експлуатаційне, а стало оборотним депо. Воно буде відноситись до депо Жмеринки. Георгій Поплавський додає, вже зараз частина працівників, почувши про ліквідацію депо, планує звільнятися і шукати заробітку за кордоном. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.